У Литві розпочалися масштабні військові навчання «Залізний вовк 2018». Участь у них беруть 3500 армійців з 14 країн світу, зокрема Німеччини, Бельгії, Норвегії, Великої Британії, Естонії, США, Канади, а також України. Протягом 2 тижнів литовська армія відпрацьовуватиме взаємодію з іноземними підрозділами та перевірятиме мобільність військових частин. Цьогоріч вишкіл проведуть не лише на армійських полігонах, а й у цивільних районах країни.